Святослава, ви виступили з ініціативою створення такого депутатського об'єднання за традиційні цінності. Вічні цінності. Поясніть, що ви мали на увазі. Дивіться, історія в тому, що вона вже і створена, і там вже кількість депутатів вражаюча, чи там рівно 300, чи прямо під, не скажу точно. Знаєш, вони звернулися пару депутатів з бажанням долучити до цього питання. Дуже все просто. Українських сімей є цілий список питань. Питань нашої реальності, у якій у нас катастрофічний рівень державі алкоголізму, у нас є страшна проблема з сиротами, у нас є непроста ситуація з розлученням, які власне перш за все в економічних чинниках. Наше завдання – всіляко укріпляти і сприяти українській сім'ї. Там і довгий список питань, пріоритетів і наших сфер діяльності. Це ну, але знаєте, це викликає, це дуже схоже на скрєпи, вибачте. Да? І ось ви, напевно, читали, що у вас в Фейсбуці пишуть. Скажіть, будь ласка, яка ваша дивіться, позиція до прав, наприклад, ЛГБТ-спільноти? Дивіться, перше, давайте про ЛГБТ, як ви кажете. Громади нетрадиційної орієнтації мають такі ж самі права і обов'язки, як і всі інші громади в нашій країні. І обмеження вони тої ж Конституції України. А займатися ними будуть інші організації в парламенті. Наш фокус – сім'я. Сім'я, визначення, яке зріблено в Конституції і українській реальності, а саме об'єднання чоловіка та жінки, які можуть створювати сім'ю. Для мене дуже важливо сприяти цьому об'єднанню і давати йому можливість бути міцнішим, бути частішим і, знову ж таки, піднімати свою цінність, яка, на жаль, через всі радянські експерименти з людом сім'ї цю цінність поступово, на жаль, втрачала. І зараз ми маємо ці рівні озлучень, ці рівні питань саме в сімейному контексті. А яка ваша позиція до ратифікації Стамбульської конвенції? Окей, ми перестрибнули через пару питань Стамбулу. Дивіться, конвенція Стамбульська ратифікована кожною країною Європи, та яка тільки ратифікувала її з поправками. Швеція має поправки, Голландія має поправки. Для нас дуже близькі країни, як Польща, до прикладу, мають теж свої поправки. Якщо ми врешті зробимо, як усі країни Європи, які її ратифікували, і дамо поправки до неї, близькі до нашого контексту, а саме як у Польщі, як у Мальті, наприклад, тоді можна буде говорити про ратифікацію конвенції. Просто я можу наголосити, немає якогось магічного Стамбульського банку, який дає вам купу грошей одразу. Аргумент церков на цю тему дуже простий, що у нас вже прийнятий закон, який максимально обтяжує і виконує, і перевиконує все, що написано в конвенції. Для нас важливо, знову ж таки, якщо ми робимо оцей жест, робити його як усі країни Європи, а саме з поправками. Дивіться, в ваше об'єднання війшли, наприклад, депутати ОПЗЖ, так? Ось ви там казали. Які у вас можуть бути цінності спільні з депутатами ОПЗЖ? Дивіться, тут цей фокус, що називається, на ОПЗЖ, він доволі дивний, тому що вся концепція, яку я проговорював з голосом ще перед виборами, з цим консервативним крилом, саме про те, щоб створити щось, що об'єднує весь парламент і показує, що в нас є єдність. Тому у нас є, окрім ОПЗЖ, у нас є «За майбутнє», у нас є «Довіра», у нас є ЄС, у нас є «Батьківщина» і, звичайно, що три чверті нашої партії. І в тому то щастя такого об'єднання, що, знову ж таки, ми можемо усьому не погоджуватися, абсолютно, але в одному питанні збігатися. А саме в питанні важливості роботи над сім'єю українською, сприяння частішому її появленню, укріпленню її всіх сенсів. Ну дивіться, ваша партія сприймала я прогресивно. Президент теж має особисту думку щодо прав, і він на прес-конференції дуже чітко... Не чіпайте їх. Я так само вважаю, не чіпайте їх. Я ще раз, але я маю на увазі, вам не здається, що ваша ініціатива дуже погано буде сприйматися серед наших західних партнерів? Дивіться, одна з перших бесід, яка у мене була після створення МФО, була з представниками американського посольства. І ще раз, коли я базікав за все своє громадське життя з західними представництвами, дві речі. Перше, в них різні перспективи на ці питання, немає уніфікованої думки, немає такого списку вимог, на якому є всі ці уявні концепції, які потрібні нам для Євросоюзу. Євросоюз вимагає боротьби з корупцією, rule of law, вимагає правил гри спільних для всіх, вимагає свободи слова. Усі ці речі Україні потрібні для прийняття інституцій. Саме тому в Союзі Європейському є Польща, є Хорватія, інші країни, які набагато ближчі по питаннях цінностей. Ще раз, саме через це, якщо ми говоримо просто про реальність діалогу з Заходом, там сьогодні є горда і давня традиція, консервативна, і нам важливо її рефлексовувати. Бо, пробачте, але Росія і це вкрала звідти. Вам президент дзвонив?
змінив після вашої заяви? Ні, президент не вдирається в роботу депутатів саме тому, що він знає, що ми не хочемо нічого створювати того, що буде бити, давити або нищити когось. Дуже важливо розуміти, що ці спекуляції, вони швидше створюють таку уяву, яка неправильна. Тому що ми не артикулювали кроки, я там старався артикулювати, але видно недостатньо. Тому що всі хочуть уявляти це, як вони в своїх жахах це бачать. Це не так. Наше завдання – створити і спробувати укріпити консервативне розуміння консервативної в Україні, яке часто не артикульоване. Що ми будемо робити?